Леся Українка, літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять і нарікають, наша та зима та люта, все ж вони питають. Де вон, що було сніг живіє, ось не йди із хати, у замкнуті білись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозили, всі на полі квіти, десь зима там не скінчиться, нарікають діти. Ждійте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годиненька, як зима доживе. І розквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками.